Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. По-перше, на що перетворюють країну? Хто хоче з СБУ зробити свою охранку, а зробити з погляда Бенкендорфа? Чи дійсно у нас зараз відбуваються речі, про які будуть згадувати як часи ганьби в історії? Ну, в общем, про це і багато іншого, а також про те, куди ведуть країну і хто саме це робить, будемо говорити сьогодні з людиною, яка дуже непогано розбирається в зовнішній і внутрішній політиці України. Колишній дипломат, бізнесмен, шоумен, письменник і людина, яка має багато знань, Дмитро Чекалкін. Вітаю дуже. Вітаю, радий бачити тебе. Радий бачити. Навзаєм. Скажи мені, будь ласка, я хочу зразу почати з такого от питання, яке дуже дратує чомусь представників влади і провладної команди. Останні соцопитування, які що Социс, що КМІС, показують, що у другому турі ймовірність перемоги Зеленського дорівнює нулю. Він програє всім, хто сьогодні лідери перегонів, і це зрозуміло. Він програє навіть своєму викормишу Фьодорову, який, до речі, сьогодні боїться щось сказати в його бік і навіть виходити до протестувальників. При цьому, скажи мені, будь ласка, якщо складаються так умови, то перше запитання, а чи зацікавлений Зеленський взагалі у завершенні війни при такій ситуації? Бо кінець війни – це вибори. А вибори – це програш Зеленського і відповідальність по закону. І які сценарії тоді найімовірніші для України? Тому що Путін не хоче закінчувати війну, а Зеленський відверто нічого не робить для того, щоб ми виграли. Бо створити план перемоги і не рухати Україну до перемоги, або зробити план стійкості, а потім визнавати, а нічого не готово для того, щоб Україна вистояла в цю зиму, це 100% не наближає нас до потрібного результату. То що нас чекає попереду? Ну, дійсно, як не парадоксально, але це об'єднує сьогодні і Путін, і Зеленським. Вони обидва не зацікавлені в припиненні цієї війни. Нагадаю, що головним вигододобувачем після Путіна цього повномасштабного вторгнення став Зеленський. Він тоді свій рейтинг підняв з 19 до 90%. Він став сучасним Черчиллем, йому аплодували і досі аплодують там стоячі парламенти по всьому світу. І він отримав безлімітний такий кредит західної допомоги, який вимірюється сотнями мільярдів доларів. Ну, а головне, що воєнний стан дає йому практично безлімітний термін перебування на цій посаді, тому якій мотивації абсолютно ніякої я не бачу в ньому для того, щоб припиняти війну. Він, тут я порахував, за останні 2 роки він подорожує світом з частотою 1 візит на тиждень. Навіть в минулому році перевищив свій рекорд, 59 візитів здійснив. Їздить по 5-зіркових готелях, приймають його там на найвищому рівні в кращих ресторанах з представниками відомішими світової еліти спілкується. Ну, де б він, актор 95-го кварталу, таке мав би колись отримати. Навіщо йому повертатися на сцену цього Урал 95? Тому і цьому трагізм цієї ситуації, що, на жаль, кількість наших кладовищ буде збільшуватися. Для Зеленського жодного мотиву позбавити цього мораторію на критику, яку забезпечує сьогодні повністю лояльне для нього телебачення олігархічне. Він тут живе в умовах цього практично телемарафета, в умовах теплої ванни цього телемарафету. Ну так навіщо йому щось міняти в цьому і трагізм нашого сьогоднішнього стану? От тут я з тобою не погоджусь. Поясню чому. України нема безлімітного ресурсу. По людях у нас менше людей. Давай відверто, просто, от така базова історія. По ресурсах у нас менше. Ми не можемо виробляти балістичні ракети, і не тільки тому, що Зеленський припинив ракетобудівні програми ще до початку повномасштабного вторгнення, перекинувши ці гроші на будівництво доріг, а і асфальтом ми відбити не можемо балістику, або відповісти у відповідь. Але й тому, що відверто конкуренція зведена до нуля. Тому що всі ресурси намагаються зараз кинути на Firepoint. Я говорив з деякими людьми з Firepoint, вони кажуть,
ми не можемо зараз реалізувати по багатьох причинах. Там є проблеми з головкою наведення, там є проблеми були з двигунами, там величезна кількість проблем. І тут же проблема головна в тому, що і іншим не дають можливості. Якщо б все кинули зараз на Сапсан, всі це фінансування, ресурси, можливості, навіть не зараз. Чому зараз? Рік тому, 2 роки, у нас, до речі, за 2 місяці, хочу нагадати, буде дворіччя обіцянки Зеленського про 3000 ракет. Але дивись, ресурсу у нас нема. Росіяни вже відомо виконали замовлення зараз на серпень місяць, замовлення на балістику до кінця року. Тож вони перевиконують його. Далі, росіяни масштабують виробництво шахедів, масштабують виробництво реактивних шахедів. У мене запитання, скажи, будь ласка, то вони готуються воювати з нами далі, а як готується Україна? У нас там звільняють уряди, корупційні скандали, не може ніхто визнати, хто такий Вова, для якого будують династії, ми про це поговоримо окремо. Але як ми будемо вистоювати? Тому що нам треба вистояти хоча б для того, щоб Росія не досягла своїх бажань з тими можливостями, які в них є. Для цього треба протидіяти. Я не бачу сьогодні реальних рухів в цей бік. Питання мобілізації не вирішується. Питання СЗЧ не вирішується. Питання забезпечення Збройних сил не вирішується. Ми як збирали на дрони, на автівки, на ремонт і так далі. Дивись, я зараз закрив збір для розвідосів на бронеплити, полегшені, з якими легше робити. Це розвідоси, морпіхи. Це треш. Я коли давав зараз інтерв'ю ізраїльтянам, вони мене запитали, а ми бачили, що ви збирали для них. Як може бути, що держава ставить завдання військовим і не забезпечує всі умови для виконання? Це ж не єдиний підрозділ, я кажу, не єдиний. То скажи мені, будь ласка, як Україна вистоїть, якщо Зеленський, окрім вечірніх відосиків і рукопотискальних візитів, нічого не пропонує? Дійсно, це ж проблема. Як нам вистояти? Перекривають одну брехню, іншу, одні обіцянки безвідповідальні іншими. Тобто це ж закон жанру, такий 21 століття перемоги, піару над розумом. Подивись, він же тоді казав Трампу, що ви для мене приклад для наслідування. Так як Трамп став чемпіоном нездійснених обіцянок, скільки він вже 39 разів зупиняв вже війну в Перській затоці, він вже скільки разів казав, що до нього на колінах там повзуть ці аятоли, вимагають в нього зупинити протистояння, тому саме на їхні вимоги він черговий раз дає там команду призупинити обстріли, бойові дії. Так само і тут будуть тероризувати якісь нездійснені. Зараз кажуть про космодром в Індійському океані. Може наступний буде космодром в Тихому океані, я не знаю, там чи в Атлантичному. На жаль, це абсолютно безвідповідальні були обіцянки ще з перших буквально днів, годин існування цього проекту «Слуга народу». Як свого часу червоні слуги обіцяли землю крістіянам, потім поховали цих крістіян, цю землю, мір народам, фабрики робочим, море матросам. Абсолютно були нездійснені обіцянки в тих передвісників цього зеленого шапітолію. Я завжди казав, що зелені – це недозрілі червоні, от зараз вони дозрівають, ще більш почнуть робити відірвані від реальності обіцянки. Ти згадав Федорова, ти мені перед нашим ефіром нагадав Фейсбук, що він, виявляється, в 19-му році в розпал, чи вже після перемоги навіть на цих парламентських виборах, він заявив в інтерв'ю, що ми заснували музей чорного піару Петра Порошенка, що начебто Петро Порошенко тут робив такі чернушні якісь ролики. Я нагадаю, що він своєму всій мережі своїй, який вихвалявся, 600 тисяч в Фейсбуці, 500 тисяч в Інстаграмі, 160 тисяч в Телеграмі, поширював ці страшні бридкі ролики, де він ховав Порошенка. Нагадаю, що найбільше активно популяризували всіми можливими мережами фрагмент цього серіалу, де він стоїть над труною Порошенка і каже, от тепер він помер, а ми тепер будемо жити.
І всі вони горітимуть в пеклі разом з цим Порошенком. Ну, він не називає його, але ж зрозуміло, що це йдеться про діючого на той час Верховного Головнокомандувача і президента. Каже, що там він же ображає і родичів, і дітей, і дружину в цьому своєму спічі над могилою, ну там над труною Порошенка. Ну, я нагадаю, що він розстріляв дві ще одні сцени, які максимально тоді тиражували ці посіпаки зеленої команди. Це як він розстрілює парламент по-македонськи з двох рук. Тобто, нагадаю, зараз нас ображаються, що хтось піднімає руку на ТЦК. Почекай, ну ТЦК – це підрозділ військовий, а він розстрілював представників Верховного орган України. Ти ж сам тоді був в складі тоді парламенту на той час. Да? І тобто людина вихваляється тим, що він так зухвало знищує, взагалі піднімає руку на верховний орган країни. Але це ж тиражували всіма можливими каналами комунікації і згадували, що всі вони пі там, ну, тирять і трендять. Ну, я так в більш лояльному для вух наших глядачів варіанті. То це ж якраз і була головна заслуга тоді того самого Федорова, що він так зґвалтував мозок наших телевиборців, що вони віддали владу людині, яка була рекордсменом по кількості абсолютних українофобських речей зі своєї сцени. Так мало того, був єдиним в публічному просторі, хто знущався над повістками в армію. І саме цю людину за якимось трагічним збігом обставин обрали Верховним Головнокомандувачем. Ну, і в мене на тому ж Фейсбуці, який потім заблокували саме за зверненнями Мінцифри цього Федорова, був колись такий розлогий аналіз про те, як діють ці речовини, які розширюють свідомість, наркотичні, ну, зокрема і кокаїн, на представників там, припустимо, художньої еліти і представників бізнесових чи урядових кіл. Тобто в випадку з зірками ми це знаємо на багатьох прикладах, що іноді можуть люди вживати роками, десятиліттями і більш-менш продовжувати свою кар'єру. А наркозалежність для політичних діячів завжди закінчується трагічно для них і для тих країн, які вони очолюють. Так само, як і для бізнесових структур. Ну, от, на жаль, та людина, яка 20 років тому вихвалялася, що вона підсадила на ці препарати Зеленського, він зараз там великий тут діяч, волонтер, ну, не буду заглиблюватися в цю тему, але ж мені боляче, що то я ж це знав, що він вихвалявся цим 20 років тому, розумієш. Я сам їм викликав в 11-му році, якраз 15 років тому, в серпні, санітарів, коли вони здійснили там переворот в цій готелі Ялта і Турист тоді на цьому віп-поверсі. Тому, як сказано в Святому Письмі, з кожному, кому багато дано, багато і вимагатиметься. Кому багато довірено, з того багато і спитають. Якщо я це знав на прикладі численних цих знайомих з того ж телеканалу «Інтер», які розповідали, в якому стані він виповзав з свого кабінету. І це знімали, між іншим, камери спостереження. Тобто, якщо б у нас були дійсно нормальні журналісти, вони свого часу б знайшли всі ці записи, які потім, ну, мабуть, Ряшин вивіз до Москви, коли виїхали, тепер знімає там в Росії свої серіали патріотичні російські. Ну, я тобі хочу сказати, що технологія чернухи існує зараз, бо більше того, я спостерігаю, як системно мочать Залужного сьогодні. При тому розповсюджується таку брехню, таку маячню, що на голову не налазить, але це не заважає розкидувати це через провладні канали і афільовані анонімні телеграм-канали з Офісом Президента. Бо більше того, створюють навіть фейковий канал «Штаб Залужного», канал «Команда Залужного». І коли навіть офіційно медіарадниця Залужного Оксана Короб каже, що це фейкові канали, не мають ніякого відношення, все одне публікують без зупинки. Тому технологія чернухи для них знайома, вони її відпрацювали. Я, до речі, дуже добре пам'ятаю, як відпрацювали по мені. Бо спочатку, от коли я повертався з Ірпіня, після Ірпінської операції, коли ми звільняли Ірпінь, потім вийшли з Ірпіня, я поїхав до родини, яка була на заході країни, першими це відео, яке знімала ДВКР СБУ, ну ми зрозуміємо все, виклали російські телеграм-канали. Оце було просто тюлечка. І я потім дивувався, а потім дивуюся. Чому я дивуюсь? Вони співпрацюють на одному полі, вони один одному підсвічують, тому тут нічого дивного. І потім все ще відбувалось так само. Але
дивись, були ж інші моменти. Чернуха чернухою, але навіть, ну дивись, це хоч брехня, фейки, але ми ж пам'ятаємо, як атакували НАБУ і САП рік тому. І тоді сфальсифікували справи проти Магомедрасулова і Гусарова. І ці люди сиділи в буцегарні в СИЗО, і жодна людина, хто фальсифікував, до речі, обидва вийшли. По Гусарова взагалі вже закриті справи за відсутністю складу злочину. Але всі люди, які фальсифікували, проводили туди обшуки, використовували силу, фактично створювали всі умови для того, щоб знищити дві справи. Тому що Магомедрасулов – це справа по Міндічу, а Гусаров – це справа по Киселю, депутату Киселю, одному з найближчих до Шафіра. Так от, ці всі люди, які причетні, жодна не покарана. Жодна. Дмитро, всі отримали нові посади, нові звання, заохочення. Там всі, жоден не покараний за це. То скажи мені, будь ласка, про що йде мова? І тут з'являється заява у пана Кривоноса. Семена Кривоноса, очільника НАБУ. У НАБУ нема конфлікту з СБУ, але фіксуються незаконні дії щодо працівників бюро. Це заявляє очільник НАБУ. Це з історії, ми знаємо, але, будь ласка, не чіпайте нас. Що це таке? Як це виглядає? Це фактично ж визнання, що каральний апарат, який під контролем Офісу Президента, і далі працює проти антикорупційних органів. При цьому очільник САП Клименко на запитання про Вову на плівках Міндіча, а запитання поставили працівники Цензорнет, до речі, хочу сказати, що це єдине сьогодні видання, яке насмілилося поставити це запитання. Так от, він каже, що ми не публікували такі записи. Тож фактично він уникнув прямої відповіді. Який це Вова? Хто такий Вова? Та скажіть ви, це не має відношення до Зеленського. Якщо це не має, або це має відношення до Зеленського, не кажіть просто, бо це дебілізм. Вся країна розуміє, про що йде мова. 4 дома, якщо ви не можете встановити, хто власник 4-го дому, нахріна вам взагалі існувати? Ну, це найрезонансніша справа в історії України. Давай відверто. І вони мовчать. Ми, кажуть, не публікували такі записи. То НАБУ і САП будуть мовчати про те, хто такий Вова, і сумно спостерігати, як їх атакують, чи ми все ж таки щось почуємо і побачимо. Бо мені здається, що після історії з Єрмаком і після того, як СМІ фіксують, що СБУ під контролем Поклада фактично сьогодні проводить дії проти НАБУ і САП, збираючи інформацію для атаки, в НАБУ і САП перелякано мовчать. Чи я не правий? Скажи мені, будь ласка, як повинні взагалі антикорупційні органи себе поводити? Бо під час війни корупція – це те, що вбиває напряму наших воїнів. То скажи мені, будь ласка, що відбувається? Ну от якраз я звернув увагу, що в Харкові, припустимо, на тому картонковому майдані вже з'явився великий транспарант саме з тими словами, які щойно ти процитував. Корупція вбиває, тому що ми бачимо, що це питання з великим відривом зараз найбільше турбує суспільство, і тому така відповідальність лежить не тільки на органах антикорупційних, але і на лідерах громадської думки, які мають нагадувати про ці двушки на Москву, про ці шлагбауми, про Міндічгейт, ну і зрештою про того самого таємниченого Вову, який володіє цим маєтком там в Козині. Тобто в Києві навіть вчора, от я бачив там репортаж, кількість тих, кого вже збирають на цьому картонковому майдані, суттєво зменшилась, але і наголоси тепер зовсім інші. Вони там кінтів за грати, да, вони лунають там вислови від тих, хто сьогодні керує цим процесом, да, і там кінтів до буцегарні, я не пам'ятаю точно, як там вони формулюють, але вже прізвище Федорова не згадується, тому що зрозуміло, що як політик він не відбувся і навряд чи колись відбудеться, з урахуванням того, що йому завжди будуть згадувати тепер, чого ж ти мовчав, сказав то кажи і Б, якщо ти згадуєш такі цифри, називаєш 300 мільярдів і не називаєш, хто був куратором і адміністрував ці оборудки, і хто був вигододобувачем, ну так яка ж тоді до тебе довіра, ти і надалі можеш, як сам 7,5 років мовчав,
знаючи про все, що відбувається в українській економіці, які там канали працюють сьогодні Ти відмивання не правий, мільярдів вибач. грошей. Вибач, ти не правий, тому що Фьодоров жорстко і чітко відповів: я 7 років вірно служив президенту. Це відповідь. Дмитро, це відповідь. Служити президенту – це мовчати про корупцію. Служити президенту – це бути частиною всієї цієї корупційної екосистеми. Служити президенту – це не казати, та хто такий Вова, якого дім в династії. Бути при президенті 7 років, як вірно служив президенту, не країні, не народу України, а президенту. Це якраз відповідати головному принципу – мовчати і бути лояльним. Так. Ну, давай відверто. Абсолютно, так. Рабство починається з мовчання, да, і рабів до раю не пускаються. І нагадую ці відомі правила, вислови, що не бійтеся байдужих, саме з їхньої мовчазної згоди відбуваються найбільші злочини на цій землі. Тому і така відповідальність на нас. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Будь ласка, не забувайте підтримувати канал. Каналу потрібна ваша підтримка, тому ставте вподобайки. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки. Якщо ви забули поставити вподобайки, я сподіваюся, що ви вже її поставите. От зараз. Підпишіться, це теж дуже важливо для каналу, це допомагає каналу охопити більшу кількість людей, а вам не пропустити важливі відео. Ну і поширте, щоб інші люди дізналися. А зараз ще напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, напишіть, будь ласка, хто такий Вова, для якого будують дім династії. Ну, давайте дізнаємось нарешті. Може, ви знаєте. Бо я сьогодні провів опитування у себе на каналі, в спільноті, в Телеграмі, і є, я серйозно кажу, є 4-5%, які впевнені, що це інший Вова. Впевнений, що це інший Вова. Є припущення, що це, наприклад, тато Ніколи Пашиняна, тому що його звуть Вова. І він теж. Дехто каже, а може це для Путіна готували? І я зразу задумався, невже Єрмак, Міндіч і Чернишов будували для Путіна будинок? Хто знає, після двушечки для Москви може бути все, що завгодно. Тож напишіть, хто цей Вова? Чи знаєте ви, чи не знаєте, чи припускаєте, чи взагалі гадки не маєте? Напишіть, будь ласка, це важливо. А ще напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть місто, селище, країну, район, область. Пишіть, це важливо. До речі, всім військовослужбовцям, які дивляться зараз ефір, писати не треба. Просто можете написати. Дивимось ЗСУ. Це важливо. Не треба писати про свої позиції. Тож, крокуємо далі. Мені взагалі здається, що влада сьогодні сповідує головний принцип – не дивіться вгору. Оцей фільм з Ді Капріо, який вийшов для Нетфлікса, просто про Україну сьогодення. Остання новина, яка мене просто розірвала. І пише про це Блумберг, а в Україні, як завжди, тишком-нивком мовчать. Ви не будете знати, друзі, скільки ракет випустила Росія під час атак. Повітряні сили більше не повідомляють цю інформацію. Причина – нестача ППО, пояснює Блумберг. Скажи мені, будь ласка, а чому це зроблено? Ну, взагалі, що це таке? А це щоб жителі Вінниці не знали, скільки ракет було випущено по Одесі, або жителі Полтави, щоб не дізналися, скільки ракет запустили по Києву? А скільки прильотів вони будуть десь даватися? Ну, що робиться? Не дивиться вгору чи що? А як людям знати, скільки ще сидіти в сховищі, скільки ракет повинно летіти? А Ніколаївський Ванюк буде повідомляти? Чи це інше? Дуже цікава ситуація. І що вирішує? Скажи мені, от ти, як ти людина, яка дуже непогано розбирається в інформаційці, в психології, ти займався профільними питаннями, якраз ти освіту маєш профільну. Скажи, будь ласка, це якось допомагає українській пропаганді? Що вирішує таке рішення? Окрім цього, взагалі влада щось буде робити чи просто буде замовчувати? Ну, коли йшлося про мотиваційну мобілізаційну кампанію, і коли я пропонував тоді на бігбордах по всій Україні якраз давати страшні оці кадри розбомблених українських міст, споплюжених доль, осель, то мені якраз сказав, ну що ж, це ж невигідно Зеленському, всі ж будуть згадувати, що він всіх налаштовував на шашлики, да? Він же всім обіцяв, що росіяни прийдуть до нас з горілкою та цим
холодцем, да, в своїй новорічній промові. Це вчора мені надіслали такий емоційний пост, така Аліна Михайлова є депутатка від «Голосу» в Київраді, вона ж дівчина загиблого героя Да Вінчі, і ось вона образилась так, що там влаштовують такий перформанс, хепенінг на ВДНХ в час, коли там бомблять щодня практично Київ, а там якісь оголені хлопці бігають по сцені, стрибають, а тут вона публікує фотографії обгорілих тіл українських військових, якими вона опікується як медик. А я згадав, як вона тоді такою брудною лайкою стосовно мене висловлювалась в Фейсбуці, коли в день новорічного привітання Зеленського в 21-му році якраз вони там сиділи в Маріїнському палаці з тоді живим Да Вінчі і піднімали ці келихи пам'ятаєш, з живчиком. Цей запис тривав 3 дні, тому що то там світло не так стояло, то діти не так посміхалися, то ще щось. Тобто 3 дні військових з всієї України тримали в Маріїнському палаці, і вони записували ролик, де Зеленський каже, що головне прибрати лінію розмежування в себе в голові, а тоді вона розчиниться якимось дивним чином і на землі. Тобто вказав, що ми дочекаємось, росіяни прийдуть до нас з холодцем і горілкою. Тобто я кажу, як можна було спокійно сидіти на цьому перформансі, коли 3 дні тривав цей запис, багатьох це обурило тоді. Коли буквально там в 300 метрах від Маріїнського палацу, в ізоляторі СБУ, донедавна тоді ще сидів генерал Павловський, якого там тримали. Заганяли тоді Порошенко, до того там сидів генерал Марченко. Як ви спокійно тут слухаєте оці обіцянки про шашлики, і потім, як казали, що найбільші вороги наші – це західні засоби масової інформації, такі як Bloomberg, які розповідали тоді про неминучість російського наступу, а нам казали, що не треба сіяти паніку. Ти не даремно згадав цього астрофізика з фільму «Не дивитися вгору». Я так нагадував собі того астрофізика, тому що я тоді саме у ті тижні кричав, так палко дискутував з тими, хто, на жаль, тоді теж применшував цю російську загрозу, а я, посилаючись на свідчення своїх колишніх однокашників, які там роками працювали в російських структурах і за кордонами, і для яких головне завдання було вербувати українських чиновників, українських дипломатів, або не просувати інтереси Росії, а підривати обороноздатність України, дискредитувати українське керівництво, дискредитувати, зривати військові контракти з провідними країнами третього світу. На це була націлена робота величезної машини російської не тільки пропаганди, але й спецорганів. Дивись, і, до речі, тоді був ще один скандал, просто про це багато вже хто не пам'ятає. Коли робили запис, там були діти. Є закон, згідно якому діти не можуть працювати більше окремого часу. Потім, я чому знаю, в мене малий, середній, він якраз там знімався, не на тому відео, а знімався просто в кіно, в рекламі, і це обговорювалося в спільноті, що не заплатили, перепрацювали діти і все інше. І там хтось там писав, я пам'ятаю, в цих коментах, так поскаржитесь, в суд подайте. На кого? На президента? Як? І все інше. Тому така історія. Використовувати інших ця влада вміє, а от досягати результату мене цікавить трохи інше. Дивись, ситуація з нестачею ракет. Це величезна проблема. І вона реальна. Європа не може дати нам зараз, у них залишилось для себе, називається для себе. Штати чомусь не масштабують з тою швидкістю, як це потрібно. І це теж проблема. Але там ще й технологічно. Навіть ті, хто володіє тими технологіями, кажуть, швидко розширити підприємство неможливо. Але є Тауруси, наприклад, є Ірісте, німецькі. Вони більш-менш ефективні. Сьогодні відбулася цікава історія. Тобі, як дипломату, це буде цікаво. Сьогодні Korea News повідомила, що Україні не будуть продавати системи ППО і ракети у відповідь на заклик Зеленського. Це дуже цікава ситуація. Поясню, чому цікаво. Тому що вони кажуть, у нас є обмеження конституційне, ми не можемо в воюючій країні продавати, там є закони і все інше.
Навіщо Зеленський звертався, знаючи, що це заборонено, хоча міг через посередників, Абсолютно. Через через треті іншу країни. країну, як ми отримали. Ну, наприклад, не для кого не є таємницею, що Ізраїль нам не продає. Але ізраїльські Рада 42, Рада 82 у нас є. Ізраїльська деяка зброя дуже тонка, в нас є. Ізраїльська система раннього оповіщення. Ми нічого не отримуємо, але у нас воно є. Пакистанські снаряди у нас є, хоча ми в Пакистані їх офіційно не купуємо. Сербія нічого не продає Україні. Сирські снаряди гасять росіян по повній. Навіщо він публічно звертається? Ба більше того, а мені з Південної Кореї є джерела, які кажуть, ваші чиновники офіційно взагалі за всі цей час намагалися купити тільки танки. Все. Ракети – ні. ППО – ні. В Перській затоці це ППО відпрацювало на відмінно. Саудити вихваляються, будь ласка. Чому не працюємо? Ані по ІРСТ, а не через треті країни. Я навіть не буду казати, через які островні країни ми можемо купувати. Весь світ так робить. Є посередники. Я тобі приклад покажу. Я колись займався книговидавництвом, ще в 90-ті роки. І мені потрібна була бумага. Ти пам'ятаєш, була така величезна корпорація ІСА. Іса, Вони... Андрійчев, ми ж Да. коли я був президентом Київських відомостей, ми купували папір через них. Да. От, в них вони займалися, мені потрібен фінський папір. Я просто поясню зараз нашим глядачам, всі це зрозуміють. Але в мене був особистий конфлікт з ними. І я не міг купити. Так от я купував на 10% дорожче через посередника. Але я видавав книжки, які мені потрібні були. Більше того, ІСА знала, кому вони продавали. Але якби офіційно не про ми через півроку помирилися, і я знову купував. Але щоб розуміти, коли мені потрібно, я знаходжу це. Ба більше того, купувались великі об'єми. А тут так само потрібно державі, держава може вижити, державі потрібно все це. І робити це треба було, що в минулому році, до речі, а не зараз, шукаючи. Бо якщо б ми в минулому році починали б це робити, вже б все було в нас. Чому це не відбувається? Чому не працюється по ІРСТ? Чому через треті країни не працюється з Південної Кореї, вибач? І головне, чому ми досі не купуємо балістику в Пакистані, яка там є в доволі великій кількості, і яку ми можемо отримати? Що заважає танцору, який сьогодні записує постійно вечірні гундосики? Тому що він на це і налаштований. Він спочатку прийшов як танцюрист на підтанцьовку в команду Криворізька шпана до братів Шефірів в 91-му. Але дивись, ми ж можемо це. Це ж нам всім потрібно. І йому теж, він вже повинен розуміти. Для нього головне дійсно записати відосик, вихвалятися, як свого часу трапилось з тим самим Старлінком. Якщо цю інформацію про відключення росіян Старлінку тримали в секреті і дали можливість нашим військовим підрозділам, користуючись цією ситуацією, здійснити відповідні там бойові дії, можливо, там диверсійні групи могли б проникнути, підірвати ж ті самі пускові установки, але ж треба було швидко розголосити цю інформацію. Ось ще домовились, Маск це виключає. Тобто, в першу чергу, починають вихвалятися, і треба собі записати там черговий якийсь бонус, чергову перемогу, але ж ці численні візити, які ми згадували Зеленського, вони ж не вирішили головного питання, його чомусь там порівнюють з Черчиллем, але Черчилль за 5 років Другої світової війни здійснив аж 25 закордонних візитів, да? В десятки разів менше, але це завжди ці візити закінчувались проривом там відкриття Другого фронту чи надання безлімітної фінансової допомоги американської, да? Чи бойові дії успішні там на Африканському театрі військових дій. Тобто це було суттєвим вкладом в ті чи інші ключові питання, а в нас ми, попри такі численні візити і марнотратство, 10 мільярдів гривень використовується на обслуговування тільки цього. Всі пов'язані з цими візитами витрати складають 10 мільярдів гривень, а результату нема ані антибалістики, нема ані тих самих балістичних ракет українських. Тобто, на жаль, результат дорівнює нулю.
Гроші В мене то ми останнє отримуємо, гроші то ми отримуємо, але ж гроші то зрозуміло для чого? Для того, щоб тут довірені особи могли їх пропускати через свої обминні контори і відправляти все на криптогаманці. Дивись, у 2023 році, коли Оксана Маркарова була послом України в Сполучених Штатах, я до неї звернувся. Через що? Я комунікував тоді з релігійними єврейськими громадами в Сполучених Штатах, і вони кажуть, у вас будуть проблеми величезні з фінансуванням. Вже республіканці починають блокувати. Ще не почали, але вже починають. Треба змінити концепцію. І вони запропонували рішення. Ми тоді обговорили, наприклад, вплоть до того, що на Таймс-сквер, на величезних цих табло повинні бути українські діти, які кажуть, ваша допомога рятує наше життя. Релігійне, ну, тобто, вони правильно розуміють емоційний підход, як це працює. І вони кажуть, ми готові навіть, пояснюючи, що Україна – це країна цадіків, величезно, ну ми ж знаємо, це Братславські реби, Любавічівські реби. Ну, тобто вони кажуть, ми готові голодувати під Білим домом, але нам потрібна координація з вашими урядовими представниками, щоб це було якби системно, щоб не просто ми вийшли. Ми готові протести, величезні протести. Ти уявляєш собі, релігійні євреї, які живуть в Сполучених Штатах, готові голодувати за Україну, щоб Україні допомогли. Гроші за це не просили. Я Маркарові це запропонував. Вона сказала, в захваті, супер. Вона відправляє в Офіс президента. Ну, здогадайся, яка відповідь була. Не на часі, так? Да? Ні, це ж Береза. Це ж Береза. Але ми нічого не отримали. В мене єдине запитання. Ну, в Україні не один Береза є. Є вистачає людей, які можуть запропонувати подібні рішення, подібні кейси. По Південній Америці, по Південній Кореї, вибач, будь ласка, по Пакистану, по Ізраїлю, по Штатам. Але от ти можеш мені пояснити, чому у Зеленського антагонізм до того, щоб хтось інший вирішив проблему? Він же може потім піаритись на цьому, але він не хоче взагалі і сподівається, що його харизма якось допоможе. Його харизма може створити тільки проблеми, якщо зараз і відбувається. Скажи мені, будь ласка, останнє по цій темі, чому Зеленський не користується можливостями комунікації інших людей, тому що є ж не тільки бізнес-нетворкінг, є government-нетворкінг, є велика кількість людей, які працюють в цьому напрямку. Є знання, досвід комунікації. Чому він не використовується в інтересах України? Тому що його ж посіпаки не мають ані досвіду, ані контактів. То чому не скористатись? Тому що йому треба просувати цей імідж, що він єдиний героїчний представник українського народу, що саме він є уособленням героїзму української нації, а будь-які персонажі, які можуть з ними конкурувати на цьому майданчику, вони прибираються. Навіть пса патрона прибрали з публічного простору. Що ж говорити про інших персонажів, які могли б бути дійсно провідниками українських меседжів, на українських позитивних наративів для того, щоб впливати на свідомість. Але в нього цей комплекс нарциса, він, на жаль, перемагає всі інші якісь розумні мотиви. Дивись, ти кажеш, що він хоче сам бути. Він дійсно після останньої зустрічі з Трампом, вийшов і сказав, дуже добра зустріч. Ми отримаємо ракети, ми будемо виробляти Петріоти. Я зразу зателефонував своїм джерелам в Вашингтон. І ми, до речі, навіть з тобою це обговорювали, я казав, нам не дадуть через те, вони мені сказали, через те, що бояться, що ця інформація отримують росіяни. І зроблять або протидію цим Петріотам, або такі ракети для себе. Америка не готова віддавати те, що можуть використати самі, і продавати, і плюс використовувати як для оборони, так і для відвертого розуміння, щоб ніхто інший не був такою силою. І тут виходить інформація. Дональд Трамп, я про це казав тоді, так от, Дональд Трамп передумав дозволити Києву виробляти ракети Петріоти через побоювання, що критично важлива технологія може потрапити до рук Росії. Це сьогодні виходить Телеграф на перших шпальтах. Ще раз хочу нагадати, я про це повідомляв 2 тижні тому, 29 липня, коли отримав цю інформацію від своїх джерел з Вашингтонщини. До речі, цю ж інформацію отримав і Зеленський на зустрічі з Трампом. І мені це теж відомо. Але він про це промовчав. Чому влада замовчує проблеми та бреше? Як
взагалі це входить в голову Зеленського, і які тоді є у влади рішення? Чи єдине рішення – це їхати в якесь турне напередодні обстрілу? Ну, це ж абсолютно очевидно. Дивись, сам Поясню, Штілерман. для мене не очевидно. Дивись, давай так. Він розуміє, що ситуація погана. Він каже відверто, нація, у нас проблема. От така ситуація. Так його ж не будуть хейтити за цього. Навпаки, скажуть, ну от, чесно, підійшов до питання, сказав. Більше того, попереджений, значить озброєний. Тоді шукай інші варіанти. А він і далі казками про те, що ми будемо виробляти Петріоти. 2 тижні він казки. І сьогодні Телеграф вивалює цю інформацію. Ну, тому що йому не хотілося зайвий раз підставлятися, щоб люди згадували про той самий Міндіч Гейт. Доповів же Штілерман абсолютно відверто, що йому секретні розробки конструкторських бюро України, засекречені матеріали, передавав Міндіч. Міндіч, у якого бізнес в Росії, з офісу якого відправляють двушки на Москву. Він виносить секретні документи, віддає їх колишньому російському громадянину, який боровся, виявляється, стало відомо, за повернення собі російського громадянства, який начебто планував бомбардувати Москву, хоча його діти жили донедавна в Москві. Ну, як це взагалі вкладається в нормальні якісь уяви про норми якоїсь там безпеки і розуму? Тому що якщо відправляється двушка на Москву, то чому разом з цією двушкою ті самі секретні матеріали і розробки не могли відправити з того самого Міндіча офісу, не Міндіча, Деркача до Москви? Відповідно, і виникають такі серйозні побоювання. Я абсолютно розумію представників того ж Боїнгу, який є ключовим для розробки системи Patriot, тому що саме вони виготовляють оцю головку самонаведення, де використовуються найновітніші досягнення світової науки. Тому і абсолютно зрозуміла їхня логіка. Було б дивно, якщо б ви не прораховували таку можливість і не приймали відповідні там заходи застережень. До речі, і заяви нашого президента впливають на це. Пам'ятаєш, він на одній з прес-конференцій заявив, ще не почався контрнаступ на Запорізькому напрямку, як вже цей план контрнаступу лежав на столі в Кремлі. Він це заявив. Але ж не було потім повідомлень, що ті, хтось зливав цю інформацію, спіймали, зливи ці припинилися. Не були. До речі, американські джерела кажуть, що рішення Трамп прийняв на підставі звітів спецслужб про кількість російської агентури в українській владі. І це треш по повній програмі. Але, дивись, СБУ в цей час займається геть іншим. Перед тим, як я зараз скажу, я хочу звернутися до глядачів. Друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Це важливо. Тож пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а також звідки ви дивитесь цей ефір. Місто, селище, країну, регіон, район. Ну, ви ж знаєте. Пишіть, це перекличка на користь всім нам. А ми будемо дивитися, звідки ви дивитесь. Так от, сьогодні «Українська правда» викинула таку бомбезну статтю, але вони розповіли те, що в політикумі знають і так всі. Про те, що виконуючий обов'язки голови СБУ Олександр Поклад вибудовує власну вертикаль у службі, проводячи масштабні кадрові заміни. Однак у Верховній Раді і наразі немає голосів для його повноцінного призначення очільником СБУ. Поклад, кажуть один з співрозмовників «Української правди» в силових органах, професійний оперативник. Він готовий використовувати будь-які методи, звертаю увагу, будь-які методи, щоб виконати доручення президента як законні, так і не зовсім легальні методи для досягнення цілі. Хмара обережніший. Він намагається діяти лише в межах закону. Ба більше того, інший співрозмовник стверджує, що Зеленський напряму ставив Покладу завдання, про які деякі з них Хмара навіть не знав. Скажіть, будь ласка, це хтось хоче зробити з СБУ охранку, а з Поклада аналог Бенкендорфа, чи що? І, до речі, мені кажуть, що Покладу ставлять завдання закрити рота критикам Зеленського. Тобі там ніхто не погрожував випадково? Ні, ну я читаю ж іноді коментарі під своїми постами, пам'ятаю, як мене Портнов обіцяв там десь поховати на кладовищі. Ну, в принципі,
перший раз отримав таке повідомлення ще 30 років тому, коли я полишив тоді дипломатичну службу, після того, що майор Мельниченко записав в 99-му, 2000 роках, я це почув на власні вуха ще в 94-му, 5-му, 6-му, коли супроводжував чи Кучму під час його візитів до Ізраїлю, чи коли супроводжував ізраїльських очільників, того самого Шимона Переса, Іцхака Рабіна під час їхніх візитів до України. І тоді, коли полишив якраз 30 років тому дипломатичну службу, то тоді написав серію статей «Кучмократія» в київських відомостях, просто переповів аналітику, яку викладали на перших буквально шпальтах своїх провідні американські, британські газети, що Україна перетворюється з breadbasket to basket case, з житниці потенційної Європи на інваліда Європи через те, що будується олігархічний капіталізм. Назвав тоді Кучму і дерьма, тоді мені почали погрожувати, тоді були такі там персонажі публічних діл мастера Фере і Дагаєв, тобто вони там надсилали через спільних знайомих попередження, правда, потім якось їх там отруїли, чи щось там з ними трапилось, таке незрозуміло. Потім Кравченко мене заарештовував, коли я тут створив комітет захисту свободи слова. У мене тоді було 3 заступники: Олександр Турчинов, 3 Олександри, Олександр Олесь Лавринович, і Олександр Волков, не той, який директор парламенту, чи колишній директор овочевої бази, а той, який баскетболіст. Так от, тоді заарештовував мене в Маріїнському парку, ми тоді відкрили наметове містечко маленьке. Кравченко мене заарештовував тоді, але потім тож якось з другої спроби застрелився. Потім хто там, Кушнарьова, коли я йому дзвонив по вертушки з кабінету, тоді Стояна, який займав Ющенко під час революції помаранчевої, потім казав, що я тут використовую державний зв'язок в власних цілях. Тих, хто тобі погрожує, я дивлюсь, тих, хто тобі погрожує, які дуже погано закінчують. Чечетов потім, він же став головним героєм нашого серіалу «Прихватизація» про Кучма зятю Пінчука, як Пінчук тільки на 3 підприємствах на цих, нагадай мені, що там було за Криворіжсталь. Криворіжсталь була, Нікопольський феросплавний і підприємство Укррудпрому, вони там мільярди накрали. Так він тоді теж там на нас ображався, що він був головним героєм цього блокбастеру операція прихватизація від веселих яєць, теж щось, як потім там необачливо там випав з вікна. То потім в 2014 році мене заарештовував Чечетов, цей комендант антимайдану, за те, що я поширював там листівки від веселих яєць. Бузина колись теж мені погрожував. Але дивись, якщо повернутися все ж таки до цієї історії. Ти пам'ятаєш, я нещодавно повідомляв, що... Балашов писав на мене заяву в міліцію. Все весело дуже. Щось якось всіх не склалося. Не щастить. Але дивись, останнім разом навіть я повідомив про те, що, коли мені стало відомо, що за тим місцем, де я зареєстрований у Відні, там теж слідкували. І я, до речі, найближчим часом планую приїхати до Відня. Це пану Покладу теж інформація, на всяк випадок. Якщо треба буде, я можу заздалегідь публічно повідомити, коли буду їхати в Відень, щоб там легше було, щоб зекономити на добових для співробітників, яких туди відправляють. Тому що бюджет держави треба все-таки ставити до нього з повагою, дуже економити. Так от, і мені повідомляють, що просять, щоб я написав заяву для того, щоб були офіційні підстави підняти питання, що там працюють на території іншої країни, і хтось не зрозумілий. Я коли запитав, кажу, а що це відбувається? А мені кажуть, команда дана з офісу. Я говорю, ким? Портретом. Я говорю, Боже, вже портрет. Як так сталося? Скажи, будь ласка, що відбувається? Це дійсно СБУ остаточно перетворюють на жандармерію чи охранку? Взагалі мені цікаво, Зеленський, знаєте, хто такий Бенкендорф? Ці книжки читав чи ні? Не знаю, але в мене асоціації саме такі.
Просто Ну, цікаво. в мене на полицях нашого книжкового клубу книжка «Автократія Incorporated», диктатори, які хочуть керувати світом, про те, які ознаки сьогодні в багатьох країнах, на жаль, мають такі авторитарні режими, як звичайні демократії перетворюються на спочатку електоральні демократії, потім на автократії, потім на диктатури. Автор Енн Еплбаум – це дружина пана Сікорського, нинішнього міністра закордонних справ Польщі. Вона сама досвідчений аналітик, журналіст, лауреат багатьох премій, дописувала провідні світові видання. Так от вона якраз і пише про те, що це перша ознака проявів авторитаризму, те, що відповідні органи правопорядку отримують незаконні накази щодо утисків свободи слова, утисків опонентів. І, на жаль, ми бачимо прояви цього в нашому сьогоднішньому українському політичному житті. Нагадаю, що не тільки проти тебе введені абсолютно незаконні ці санкції, до яких немає ніякої мотиваційної частини, де вони засекречені, так само і проти лідера опозиції, п'ятого президента Порошенка. Це вони взагалі там їх представляли як профілактичні, да, типу як щеплення у тварин, так і тут треба от на всяк випадок ввести такі санкції, щоб Порошенко не мав можливості заводити авіаносці там кудись до Одеси чи куди в якісь там порти він збирався їх заводити. Тому, на жаль, тут загальна тенденція сьогодні, кількість демократій в світі зменшується. Якщо 20 років тому писали взагалі кінець, пам'ятаєш, історії Фукуями, що все вже критична маса демократій в світі, то, на жаль, тенденції невтішні, і маятник, на жаль, качнувся в інший бік, і це треба про це не мовчати і нагадувати, що ми можемо, не дай Боже, повторити страшні події, які відбулись 100 років тому, коли повірили цим пройдисвітам, популістам, які обіцяли легке вирішення найскладніших проблем. І сьогодні вони ж саме для цього навіть створювали колись там офіс простих рішень, да, в адміністрації, в офісі президента тут на Банковій. Ну і, на жаль, ця система маніпуляцій, навіювання, вона виявилася досить успішною і потужною в наших цих підручниках спецпропаганди в нашому інституті, там, які там на кафедрі військової психології. Тоді ми ще дивувалися, що там є звичайна психологія, нам ще викладають ще й військову психологію. Йшлося про те, що цей коефіцієнт навіювання, да, чи гіпнабельності, як він називався, да, він дорівнює 80%. На жаль, досвід навіть країни, яка дала світу рекордну кількість титанів людського духу, Німеччина, так, дала представників найвідоміших галузей науки, музики, поезії. Вона за практично 4 роки зубодробільної такої пропаганди Геббельса перетворила націю, яка мала найвищий рівень освіти в світі, і перетворила на стадо скотів. Правий на 100%. На жаль, ти правий. І проблема в тому, що пропаганда саме не мотиваційна історія, а саме класична політична пропаганда призводить до того, що люди перетворюються на зомбі. До речі, можна подивитися на нашого східного сусіда, будь ласка, росіяни. 2 руки, 2 ноги, голова, а замість мізків, на жаль, пропаганда. І це впливає. Але, на жаль, ті самі професори сьогоднішнього кафедри психології Московського університету імені Ломоносова, випускники і випускниці нашого військового інституту, вони писали не тільки новорічні промови Путіну, а й писали новорічні промови Зеленському, про що вони навіть вихвалялися. Да, дівчинка, яка в 89-му, 3 роки молодша за мене, да, вона своїм колегам вихвалялася, навіть тим, які живуть вже давно за кордоном. Мені писали, що вона ці самі пасажі про те, яка різниця, як там назва на вулиці, які пам'ятники. Головне, що була хорошо освітлена і хорошо заасфальтована. На жаль, так. І, на жаль, ти правий. І переважна більшість письменників з Росії, з якими я спілкувався до 2014 року, перетворилися на імперських покидьків, які підтримують і пропаганду, і наративи. Від того ж самого Сергія Лук'яненка і до там
безкінечно. Взагалі якась суцільна ганьба, коли письменник, який повинен навпаки формувати світогляд людей, перетворюється на частину апарату пропаганди. Але це вибір цих людей. Я хочу сказати, в свій час в Німеччині був такий журналіст, редактор газети «Штурмовик», який теж обрав такий варіант. Закінчив з таким галстуком, волосяним галстуком на шиї. Але дивись, але дивись, я хочу тобі поставити зараз дуже цікаве запитання. Уяви собі, що в тебе є 10 тисяч гривень, за які ти повинен прожити цей місяць. У мене пенсія менша, у мене пенсія 9 тисяч. Ще раз, в тебе 10 тисяч гривень, за які ти повинен прожити цей місяць. І уяви собі, що ти знаєш, що 6 тисяч гривень йде на їжу, от уяви собі. Але ти вирішив з цих 6 тисяч гривень 3 тисячі витратити на квиток, щоб піти на квартал 95. Це буде адекватне рішення чи ні? Я жартую, я серйозно запитую тебе. Ну, хтось з депутатів, Олексій, мені здається, почекай, хто ж ходив з депутатів на останні концерти, там навіть стрім вів з концерту 95-го кварталу і бачив, що публіка вже зовсім не в заході від тих жартів, які сьогодні лунають зі сцени. Нагадаю, що після того, як вони оспівували спалений будинок Валерії Гонтаревої, да, співали оце. Гончаренко, Олексій Гончаренко ж ходив тоді, записував стрім з останнього концерту, як люди реагують сьогодні на жарти. Але я вважаю, що після того, як пролунали тоді ці ганебні рядки цієї пісні «Палала хата», то нормальні люди ніколи не підуть на Кравурал 95. Я навіть на це. Я на те, що ти готовий витратити на розваги замість їжі. Просто на розваги. От не себе погодувати, не дітей, а потратити на розваги. Чи адекватно це сприймати, чи ні? Ну, дивись, розваги теж розвагам розні, як то кажуть. Я завжди згадую в ці часи важкі фразу з Еклезіаста «Лев хахамім бевет евель», да, що серця мудрих в ці часи важкі в домі скорботи, в домі плачу, да, а не в домі веселощів. Тому, чому мене питають, от навіть, я продовжую там розігрувати іменинників, 45 тисяч іменинників розігрався. Програма дала мені свого часу так, найбільший мій заробіток, да, в житті, коли 270 радіостанцій в 12 країнах світу транслювали мої розіграші. Але сьогодні я жодні свої розважальні проекти, які дали мені можливість там існувати безбідно, да, і 4 дітей народити, вони сьогодні недоречні, тому я припинив навіть свої жартівливі рубрики, які були в мене, пам'ятаєш, там «Почути в Одесі», «Жарти під каву від веселих яєць», «Два веселих перця», «Таксі на Дубровку», «Привіт, блондинки». Тобто нічого з цього, що ми виготовляли роками, в мене 30 проєктів було розважальних. Нічого цього я не можу собі дозволити робити, тому що зовсім інший настрій, коли я от у Львові зараз був на книжковому ярмарку, і коли щодня вдвічі проїжджав повз Личаківське кладовище і бачив ці страшні, от мене зараз волосся дибки встає, коли я бачу, згадую цей страшні ці сцени батьків, які на колінах стоять перед могилами своїх дітей. І тому я вважаю, що сьогодні ніякі розваги недоречними. Все, що ми робимо сьогодні, або для фронту, або на фронті. От я тобі поясню, чому я запитую. Уряд шукає додаткові гроші на оборону України. Про це повідомляють ЗМІ. Про це офіційно повідомив Кабмін. Почекай, так тільки ж місяць тому 40 мільярдів взяли з сил оборони і перекинули у резервний фонд, з якого Зеленський фінансує піар у вигляді єбачків, кешбеків, єдиних телемарафонів, євесен і всього іншого. А зараз вони волають, нема грошей на сили оборони, до кінця серпня там ще гроші якісь є, а далі все. Це перше. Друге, до речі, за це перекидання Кабмін голосував, і Федоров, Міністерство оборони, тоді підтримало це перекидання. Тому що Зеленський сказав, що потрібно. Я хочу запитати, скажи, наскільки адекватними треба бути, щоб спочатку перекинути на незрозуміло що, а тепер шукати, де взяти ці гроші? От скажи мені, будь ласка, бо мені здається, це як з бюджету, замість того, щоб дітей прогодувати, ти пішов і там, а на кабак,
а на квартал, а ще кудись. Розвага, просто розвага. Ти можеш мені пояснити, наскільки взагалі треба не прорахувати на місяць, на 1 місяць наслідки цього рішення? Ну, я повертаюсь до того, що розпочав. На жаль, спотворена препаратами свідомість, вона дає такі жахливі результати. Да? Сон розуму, він породжує чудовиськи, як ми з тобою пам'ятаємо. Гоя. Да? Чудові цитати. Да? Тому нічого дивного я в цьому не бачу. І, на жаль, я це передбачав. І коли наліпки тут на вулиці Лютеранській ми з випускниками Кловського ліцею розміщували порох, сила, кокс, могила. Міняєте порох на кокс-вазелін, рахуватимете мільйони могил. На жаль, ви виявився такою Касандрою, знаєш, яка попереджала про ці страшні наслідки такого безвідповідального рішення. Я колись, до речі, казав, що Зеленський має можливість війти в історію, якщо оточить себе розумними. Але, як бачимо, розумні не подобаються Зеленському. Я коли казав, що Зеленський може досягнути результат тільки в одному випадку. Якщо оточить себе такими людьми, як економіст Пасховер, такими людьми, як Горбулін, такими людьми... Ну, я пояснював, хто повинен бути біля нього. Будь-яка людина, якщо оточує себе нормальною командою компетентних, досвідчених, фахових людей, він досягає результату. Як тільки ти оточуєш себе Єрмаком, Шурмою, Міндічем, Шефіром, там, не знаю, Власюком і всіми іншими, то ти отримаєш замість цього ганьбу і проблеми в державі. В мене нема розуміння, відверто, як такі прості речі не прийшли в голову тих людей, які... це ж лежить на поверхні. Це лежить на поверхні. І ми бачимо, на жаль, трагедію. Я тобі нагадаю, що Олена Зеркаль начебто погодилась стати заступником керівника Офісу президента, але коли в наступний день після інаугурації вона побачила, хто її колеги, всі з обойми групи «Приват», і в той самий день їх призначили, коли в американському суді штату Делавер справу проти групи «Приват» перекваліфікували, нагадаю, з фінансових махінацій на діяння найбільшого у світі злочинного угруповання по відмиванню грошей, на рахунку якого 470 мільярдів доларів. Тобто після того, як вона це побачила, що там з'явилися, після повернення Портнова, з'явилися його колеги, адвокати того самого Коломойського, Богдан очолив Офіс президента, заступником став його Смірнов, який обслуговував ту саму групу «Приват». Тобто для неї було зрозуміло, як можна продовжувати існувати і співпрацювати з такими одіозними персонажами. Тому вона і написала в той самий день заяву і відхилила це призначення. Тому що це ж, на жаль, трагедія, що нормальні люди не хочуть бруднити свою біографію і псувати собі некролог подібної співпраці. Навіть Андрій Загороднюк, коли погодився стати міністром оборони, вони його жерли через те, що він не давав їм красти і фактично проводив реформи. А Уманський, взагалі Ігор Уманський, який прийшов, він у мене в ефірі про це розповідав, він прийшов з Зеленським і каже, от на тому вас крадуть ваші люди, от тут скрутки, от тут корупція, оце треба завертати. Він вийшов з Офісу президента, йде в парламент, зустрічає на зустріч там міністр охорони здоров'я Ємець тоді був, куди ти йдеш? Парламент. Куди? Тебе вже зняли. Це для розуміння. Після того, тож розумні, які хотіли щось показати, були викинуті взагалі з обойми. Тому не треба дивуватися, що такий результат. Ну, що я можу сказати? Висновки у нас тільки одні. Треба розуміти, що попереду, і готуватися до цього, щоб потім не дивуватися, що замість травневих шашликів у нас повномасштабне вторгнення. На жаль, ситуація поки на кращу не змінюється. Пам'ятаю цей відомий вислів: люди, я любив вас, будьте пильними. Тобто, намагаємося не втратити цю пильність, але і попри все оптимізму ані на крок. 100%. Все одно Україна вистоїть. Повинна вистояти. Інакше наші нащадки нам це ніколи не пробачать, якщо ми програємо. Тому тримаємось разом, допомагаємо ЗСУ і гуртуємось навколо справжніх ідей, а не фейкових лідерів-шоуменів. Дмитро, дякую тобі за сьогоднішній ефір, за те, що ти був з нами, за те, що відповідав. І тримайся, все буде добре. Все буде Україна. Па-па. Дай Боже, дякую. Пока-пока.
Друзі, я хочу подякувати вам, що ви сьогодні були з нами. Сподіваюся, що ви були активні, все знаєте самі, але головне, ще раз хочу наголосити, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, підтримуйте ЗСУ, приєднуйте до ЗСУ. Це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Тримаємося. Все буде Україна. Па-па.